Масковий режим, санітайзери, вимірювання температури тощо. Відтепер буденні супутники суб'єктів освітнього процесу. Зокрема, змінився і сам процес. За словами ректора Дніпровської політехніки, цьогоріч очікують у стінах закладу більше 6 000 студентів. До можливого повторення карантинних обмежень готові. Система відпрацьована і вона, я б сказала, більше вона удосконалена. В літній час ми підготували нові курси, підготовлені нові методичні розробки. Хоча певні складнощі є. Наприклад, доступ до лабораторного обладнання, наприклад, це доступ до певних консультацій, оскільки не можна стверджувати, що будь-який онлайн-формат може замінити очне спілкування, оскільки емоційний зв'язок між викладачем і студентом, він не є замінним. Студенти сьогодні приходять в аудиторії. Максимально, скільки можна, ми зараз будемо спілкуватися з студентами в аудиторії. Ба більше, ходити на лекції чи вчитися дистанційно. Наразі адміністрація вишу цей вибір залишила на розсуд студентів. Проблеми з трафіком. З якихось причин є обмеження щодо поселення у гуртожитку, оскільки дитина не має можливості приїхати. Чи тут може бути безліч життєвих обставин? Це не є проблемою сам факт фізичної наявки. Окремою темою є виконання лабораторних робот, але знову ж таки, такі студенти звертаються, і ми вибудовуємо додатковий графік зустрічі з такими студентами, щоб вони опановували освітню програму у повному обсязі. Студентам дистанційний формат навчання не подобається. Повернутися в аудиторії раді. Я що зрозуміла для себе, що все ж таки потрібно спілкуватися з викладачем. Я завжди бачу підтримку від викладачів, особливо коли я це відчуваю, ці емоції, коли давай оце зробимо, давай туди поїдемо, краще ось так спілкуватися не дистанційно. Особисто я чекаю кінця карантину. Та чекаю вже навчання очного, бо в мене друга половина першого курсу проходила дистанційно, і все ж таки це не зрівняється із тим, як ти сидиш на парах, чуєш викладача, записуєш конспект. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.